Їх намагалися знищити, але тепер вони стануть доказами. Автомати, з яких «Беркут» розстрілював майданівців, показали журналістам. Слідчі розповіли, перед тим, як викинути автомати в воду, з них намагалися стерти номери. Але експерти таки змогли з'ясувати, і кому вони належали, і хто з них стріляв. Володимир Карабан розкаже подробиці. Цим кадром майже два роки. 20 лютого 2014-го – розстріл майданівців на Інститутській. Після тих подій 25 спецпризначенцям оголосили про підозру. П'ятьох із них вдалося затримати, 20 зараз у розшуку. Невідомо було й де зброя, з якої стріляли по людях. І от торік, у серпні, до СБУ надійшло повідомлення про арсенал у Голосіївському районі столиці. Фрагменти від 23 автоматів та однієї рушниці опергрупа знайшла у водоймі та кількох схованках. Безумовно, ми не знали, що це за зброя, звідки вона, звідки ці фрагменти. Нами були в установленому законом порядку, вона була оглянута, ця зброя. І після чого була 14.08.2015 року призначений відповідний комплекс експертиз. Цей комплекс іще не завершено, проте перші дані вже є. На всій зброї намагалися знищити номерні знаки, кажуть у Генпрокуратурі. Однак 12 із них вдалося повністю відновити. Ще на 7 не вдалося побачити тільки кілька цифр. Як з'ясували правоохоронці, вся ідентифікована зброя зі зброярні «Беркуту» і досі її вважали зниклою. Крім того, знахідка допомогла з'ясувати, що колишній командир роти беркутівців Садовник давав неправдиві свідчення у справі. Повідомляв, що ця вся зброя була передана спецпідрозділам «Беркуту» Криму і вивезена до Криму. Тобто маємо місце умисне приховування інформації. В цей же самий час, як бачимо, зброя була нікуди не вивозилася, вона була вивезена в відлюдне місце, де була не тільки прихована, а було прийнято ретельних заходів для того, щоб ця зброя була не ідентифікована. А ось номерні знаки від 4 автоматів відновити не можна, кажуть у СБУ. Проте підозрюють, що вони також належать до зниклої міліцейської зброї. Усі фрагменти разом із